Та, якій усі співчували тепер під слідством. Дев'ятий канал розповідав заплутану історію нібито сурогатної матері, якої вкрали дитину. Тепер вона отримала зловісне продовження. Я нагадаю, 30 січня у міську лікарню номер 2 доставили жінку після пологів у домашніх умовах. За її словами, вона погодилась нелегально стати сурогатною матір'ю, після чого невідомі забрали дитину і зникли, не заплативши за послугу. Для захисту постраждалої навіть винайняли адвоката. Проте наразі стали відомі зовсім інші обставини інциденту. Співробітники кримінальної поліції разом із кінологами обшукали дім і двір жінки. У вигрібній ямі приватного будинку на вулиці Глібова правоохоронці знайшли поліетиленовий пакет. У ньому й було тіло новонародженого хлопчика. Рештки доправили на судово-медичну експертизу, а справу перекваліфікували зі статті Кримінального кодексу «Торгівля людьми» на 115-ту – умисне вбивство малолітньої дитини. Ведеться слідство. Необхідно зараз встановити, чи народила вона її мертвою, чи або вона народила її живою. Якщо вона народила її живою, то треба також встановити дві обставини. По-перше, це чи дитина померла сама, або вона її вбила. За статтею 115-ю максимальне покарання передбачено в вигляді довічного позбавлення волі. Щодо кримінального провадження, відкритого за статтею 384-ю, це введення в оману суду або іншого органу, там передбачено максимальне покарання у вигляді обмеження волі на строк до 2 років.